За материнську відданість та зразкове виховання дітей 26 жінок отримали почесне звання – мати-героїня. Кожний із матерів виховали щонайменше 5 дітей. Державні нагороди жінки отримали від начальника військової обласної адміністрації Сергія Борзова та народної депутатки України Ірини Борзової. Державну відзнаку «Мати-героїня» отримує Оксана Гончар. Жінка майже 20 років служить в Повітряних силах України і виховує разом з чоловіком 5 дітей. Для мене мої діти – це моє життя. Головне – наша сім'я. Сім'я складається також із батька, тому що якби не було батька, не було також би і сім'ї. Дітки, я щаслива, що вони в мене є такі. П'ятеро дітей виховує і Марія Ліварчук. Їй найстаршій донечці 21, а наймолодшій – 9. Дивитися, як вони зростають, підтримувати їх. І вони підтримують нас, батьків, і ми їх і тішимося, що вони в нас є. Дякуємо Богу за те, що вони в нас є. Нагрудний знак та посвідчення матерям-героїням вручили очільник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов та народна депутатка України Ірина Борзова. На сьогодні це саме головне, що вони залишились зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми в нашій країні. Вони не поїхали звідси, ми маємо турбуватися про них. Це дуже важливо, що вони, попри тяжкий час, виховують сумлінно своїх дітей. І у всіх є мрія, щоб наші діти жили в незалежній і вчилися в процвітаючій, квітучій і заможній Україні. За материнську самовідданість та зразкове виховання дітей 107 вінничанкам присвоєне почесне звання «Мати-героїня». Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».